Яким буде бюджет Мелітопольського району в 2017 році? Це питання обговорили депутати та районні посадовці на засіданні президії райради 13 грудня. Також вони розглянули перспективи соціально-економічного та культурного розвитку Мелітопольського району, хід виконання програми соціальної підтримки ветеранів війни та інших соціальних груп населення, питання присвоєння звання «Почесний громадянин Мелітопольського району» та інші. Всього члени президії обговорили 31 питання. З них по 30 прийнято рішення винести їх на розсуд депутатів районної ради під час засідання чергової районної сесії, яке відбудеться 15 грудня, початок о 10 годині.